Привет всем. Сьогодні я вирішив розпочати відео, так зване відеопроцесу, як я то називаю. Оскільки багато людей на Ютубі показують процес, як вони щось роблять, то перша причина. Друга причина. Вчора мені прийшла в голову така одна ідея. Я фактично отримав натхнення від тої роботи, що ви бачите на стіні ззаді мене. І плюс від того, що я робив основу з сірникових коробок. Я там в одному із відео показував, як то робити. І я курю. Я курю. Курю пачку в день поки що. Хочу кинути, але не можу, нічого не зробиш. І від якогось часу я почав збирати ті коробки від сигарет. Почав збирати без задньої якоїсь думки, для чого я їх буду використовувати. І то, власне, оці дві причини, що я називав попередньо, надихнули мене зробити дещо з них. Я вам сьогодні то покажу. Це є моя нова канва. Ну, тобто, типа основана картина, яку я зробив, власне, із коробок від сигарет. Тобто тут пішло 4 коробки, тут пішло 4 коробки. В результаті вона вийшла така ось. Яка вона вийшла. Тобто по розміру коробок. Вона в сантиметрах має сюди 26 сантиметрів, сюди 22,5 сантиметри. Якщо в інчах брати, то сюди майже 9. По ширині, по довжині трохи більше, ніж 10. І вчора я вечором зробив основу, натягнув тканину, таку звичайну тканину. Натягнув і погрунтував. Ззаді приклеїв оці сторони клеєвим пістолетом, тобто силіконом. І воно тримається. Воно в результаті після ґрунтовки вийшло таке, та якби перепльот. І зверху я ще дав, як ви бачите, нитки. Для чого це буде, я планую зробити з цього мікс-медіа канву, воно ще буде покрашене. І що дивно, сьогодні вночі мені приснилося, що я вже тримаю готовий вигляд тої картини і вже принаймні ще знаю, як вона має виглядати, які кольори тут будуть. І буду я працювати із новим, іншим 3D новим штампом троянди. Я ту картину робив просто якісь квіти, не знаю, абстрактні, а цю вже вирішив зробити з тим штампом 3D. І назад планую приклеїти далі оцей кусок матеріалу, щоб закрити мої сигарети. І зараз
Зараз я просто опущу камеру і хочу зробити ще, так якби, додатковий міксмедіа ефект з такого паперу. Тобто зараз я ми цей папір. У мене тут є два куска такого паперу. Ми цей папір просто мнемо. Мнемо і будемо приклеювати до нашої канви. Отже, я опускаю камеру і ви будете дивитися, що я буду робити. Просто ми його добре помнули, той папір, да? Ми його розправляємо. У мене ще є запаси того паперу, так що якщо би не вистачило, то і просто наношу клей. Звичайний клей ПВА. Я щось буду робити перед камерою, щось буду робити поза камерою, тому що є певні такі процеси, які дуже довгі, принаймні ще, і я просто не хочу вас утруждати довгим процесом. Я розмазую клей особливо добре на краях, тому що треба, щоб краї проклеїлись. Ну, а тут так, посередині так точечно. Тобто, фактично, що я ще хотів сказати відносно пачок від сигарет, ті митці, що курять, мають двійну вигоду, задоволення в лапках і наслідки від куріння сигарет, плюс до того зробити з них можна таку от штуку. Типа основу під свої роботи. І я приклею папір. Я трошки на краях відпускаю, тому що я буду так само приклеювати його і по краях. Можна пальцем, можна. І так зморщую, щоб якраз вийшло такий ефект. Пам'ятаю, бумага, як називається. Якраз в міксмедіа він дуже експлуатується, так що міксмедіа взагалі, так як я дивлюся по інтернеті, експлуатуються різні ефекти. Отже, я його приклеїв, той папір. І в результаті ви бачите, що видно і нитки, і папір. Плюс тепер я ще додатково наношу клей на поверхню, щоб його так якби закріпити оці ефективні
згини, щоб вони не торчали потім, а приклеювалися до паперу. Щоб поверхня одночасно була так якби і гладка, і рифльона. Під час того, як ми приклеюємо оці куски до поверхні, папір може трошки так заклеєм рватися, ну то нічого. То буде ще краще, десь буде так, то. Тим більше, що поверхня буде ще фарбуватися. Так, тут ось вона у нас вийшла така, я кажу, видно і папір, то при світлі може так не дуже то й видно, видно і нитки. Тобто то є натуральне мікс-мідія. Мікс-мідія основа. Пізніше я поза камеру я приклею ті кінці, щоб вони не торчали і цей. Тобто, як кажуть, основа фактично на під картину є. Тепер воно буде сушитися. Для того, щоб зробити 3D-штамп звідси, я використовую порожні сторінки від книжок. Бачите, що тут з одного боку, наприклад, є текст, з другого боку чуть-чуть тексту і кусок порожній. Ця сторінка повністю є порожня. Це від одної англійської книжки 46-го чи 48-го року про квіти. Це і це. І ті штампи я буду робити так само поза камерою. І точно просто-напросто в другій частині, це є перша частина, в другій частині я покажу продовження, як я буду працювати над цією канвою, скажімо так. А наразі дякую за увагу і до слідуючого відео.